і знову змушені просити глядачів про допомогу. 19-річний Євген мріє знову стати на ноги. Юнак переніс 3 операції. Остання виявилася невдалою та лишила паралізованою усю нижню частину тіла хлопця. Вирок долі чи недбалість лікарів? Батьки кажуть, для них головне зараз не з'ясовувати причину, а якомога швидше повернути дитину до повноцінного життя. На цих фото Євген ще стоїть на власних ногах. Світлини були зроблені у Києві за кілька днів до фатальної операції. Мати зізнається, їх ніхто не попереджав, що можливі такі наслідки. Усе починалося з важкої форми сколіозу. Болезнь прогресувала, да, происходило искривлення позвоночника. Оно происходило в виде долара позвоночник, ну, становился вот в таком. Вот, естественно, что происходила травматизация внутренних органов. Поэтому мы и решились на такую сложную операцию. Перед операцией нам говорили, что на 5-й день нас выпишут, на 2-й день его поставят на ноги, он будет ходить. Пойдет, ну, к сожалению, вот эти 5 дней растянулись уже на полгода. Хлопець не втрачає оптимізму. Євген сподівається поступити в університет. Є в юнака і улюблене хобі. Люблю фотографувати. Поки у мене тільки звичайний фотоапарат, которому вже много лет. Ну, это пока как увлечение. В дальнейшем, возможно, я куплю себе более лучший фотоапарат и буду заниматься более профессионально. Женя демонструє нам творчий доробок, яскраві світлини. Зізнається, бавиться також і відеомонтажем, веде власний блог на Ютубі. Майже на всіх роботах хлопця – краєвиди Дніпра. Євген страшенно любить рідне місто, проте зараз уже не в змозі гуляти вулицями, як раніше. Звичайний вихід із квартири перетворюється тепер на справжнє випробовування. Якщо раніше я мог виходити хоч кожен день, то зараз це дуже сильно ограничується, тому що лестницы, бордюры я преодолевать сам не могу, родители на работе, поэтому день-два в неделю, может. Надія на повноцінне життя для Євгена все ще існує. Хлопцю терміново потрібна реабілітація у спеціальному центрі. Він в Україні всього один. І у ньому юнакові необхідно провести щонайменше рік. Батькам не сили зібрати непідйомну суму, тож вони змушені звертатися по допомогу до глядачів. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Не залишайтеся байдужими до чужої біди. Юлія Трофімова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.